Таня веде водозірковий коктейль програм про відомих та талановитих. І сьогодні у нас в гостях український гурт «Танок на Майдані Конго». Коли гурти тільки-тільки починають, скажімо так, виходити у світ шоу-бізу, вони мріють про те, аби бути відомими. У вас же, в принципі, є це популярність, слава. Цікаво, чого хоче ваш колектив, до чого прагне? Ну, це такий процес, який не зупинити. Не можна сказати, що можна сказати, ну, все, там, досягли, галочку поставити. Ні, це такий, як з'ясувалося, дуже довгий шлях, і постійно треба підтверджувати якимись новими піснями, тому що конкуренція дуже велика, і треба, я це називаю, сметанку вилечку збивати постійно, тому що якщо ми зупинимось, ми затонемо. А до речі, от як відбувається оцей ваш процес додавання сметанки? Тому що ви вже відомі не один рік і не два роки. Як намагаєтеся втриматися на плаву? Ну як, в першу чергу якимись кроками, які приємно здивують аудиторію. Там, наприклад, в нашому випадку це, мабуть, проєкт з симфонічним оркестром. От цієї весни ми 4 рази грали. Харків, двічі Київ і Львів з симфонічним оркестром на Слобожанській. І це для нас, мабуть, такий піковий проєкт. Це найкраще з того, що ми робили за всі роки. Цей рік у нас ювілейний, 20 сезонів, будемо восени грати ювілейні концерти. І так, передивляючись ретроспективно на те, що ми робили за всі роки, мабуть, симфонічний проєкт – це найбільше, найкраще, найяскравіше з того, що ми набули. І хотілося б, щоб цей проєкт розвивався і як «Танок на Майдані Конго», і як всілякі бі-сайд-проєкти, і як спеціальні програми там на кшталт симфонічної або джазової. Цікаво, чи відбувається у вас процес переглядання, можливо, колись випадково так зазираєте у якісь папки там, або, не знаю, у Ютубі дивитесь свої ранні роботи. От яка ваша реакція тоді? Чи бачите, що ви виросли там, вдосконалились? Ну, якщо таке трапляється, то в основному це сміх викликає, такий між собою. Дивимося, хто який тоді дурний був і чому саме. Але передивлятися свої якісь здобутки – це не перспективно. Краще дбати про щось нове, тому що музика, вона має властивість спрацьовувати в конкретний момент. Коли люди там, наприклад, передивляються якісь старі, якщо про нас йдеться, старі наші роботи, вони пригадують той історичний момент в житті кожного, коли вони це вперше почули, вони пригадують і своє життя теж. А нам би хотілося жити і далі, і тому нас цікавить те, що зараз пишеться. Я відповідаю за тексти, і зараз от якраз той період, коли я пропоную якісь такі болванки нових пісень, і ми щось обираємо, більшість відкидаємо, і внутрішнє хвилювання, звісно, присутнє, як сприймуть, чи сподобається, чи ні. І це знову по колу, це метафізика, все повторюється тільки на більш високому ступені. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Що можете сказати про сучасні молоді колективи? Нині їх так багато, вони просто таки вибухають. Знаєте, чи не в кожній області є якийсь колектив, який таки хоче дорватися до вершини, дійти до Києва? Як ви оцінюєте їх? Ну, це радше питання до Фагота. Він більше відвідує всіляких концертів і краще орієнтується. Але дійсно така ситуація наразі, що дуже багато української музики, і нарешті ми почали, звичайно, не з добрих причин, але нарешті ми почали відчувати себе на своїй землі. Ну, тому що український шоу-бізнес левову долю часу за часів вже вільної України
відчував себе гостем, тому що цей ринок належав російським артистам, які в нього нічого не вкладали, але за традицією вважалися суперзірками прямо із Москви. І вони, нам доводилося з ними конкурувати, не маючи змоги вкладати такі кошти в відео і так далі, як вони, тому що їх не було більше. Але зараз, я не знаю, скільки ця тенденція, цей тренд буде тривати, але є відчуття, що Україна повертається обличчям до української музики. А як ви оцінюєте, можливо, є спостереження за якимись гуртами у вас особисто? Щоб ви там помітили якийсь гурт і досить таки оцінюєте гарно їхню творчість? Та їх дуже багато зараз, і ще така тенденція, що дуже багато українських музикантів співають англійською мовою, тобто орієнтуються вже на західні ринки, і Хардкіс, і Синоптик, які перемогли щойно. І зараз ми бачимо, що в Джамали, мабуть, зараз є шанси просунутися на західний ринок. І майбутнє, мабуть, там для тих, хто орієнтується на захід. А я знаю про те, що ви взяли участь у конкурсі The Next Big Thing 2016 року. Розкажіть детальніше трохи про цей конкурс нашим глядачам. Це в першу чергу спроба знайти якихось нових режисерів, тому що є попит на український контент, а фахівців, мабуть, не вистачає на весь цей ринок. І тому організатори шукають в першу чергу людей, яких, до яких треба придивлятися, яким давати потім шанс працювати на телебаченні або з іншим контентом. Ми погодилися взяти участь, подивимось, чи будуть роботи в першу чергу, тому що там стислий термін достатньо. А в другу чергу, чи будуть вони цікавими. Нам самим цікаво, щоб... Ну, ви, власне, якщо не помиляюсь, презентували, виставили, скажімо так, свою пісню «Дзеркало». Ну, ви запропонували їм декілька пісень, а вже організатори обрали з них пісню «Дзеркало», оскільки на неї ми не зробили кліп, тому нам було б цікаво отримати відео і від якогось молодого режисера. Це завжди прекрасно, коли ти бачиш, як за кілька років з якихось дітей виростають фахівці, в яких ми самі чомусь навчилися. А чи думали, яким може бути кліп, от яким ви його бачите? 100% вже, коли ти пишеш пісню, приблизно от якісь картинки виникають в голові? Mm-mm. Ні? Ні. Пісня – це для мене, не знаю. Бувають випадки, коли є якесь відео в голові, коли пишеш, але ні. Пісня – самодостатній продукт. Мені завжди цікаво спостерігати за власними асоціаціями з музики, а кліпи, вони ж нав'язують такі формати, які мені особисто не дуже цікаві. Якщо ви хочете, щоб кліп показували, треба, щоб там було багато дівчат, які в повільненому режимі будуть щось на собі себе знімати. Це прекрасно, але не до кожної пісні ця ідея. Угу. До речі, що можете сказати про культуру кліпів нині, от сучасних наших українських? От коли я дивлюсь, там можна лише на пальцях прочитати дійсно якісні кліпи. Інші всі, насправді, як ви кажете, там робляться під якусь певну копірку з однаковим сюжетом. Ну, вони здебільшого робляться під формат каналу М1, давайте називати речі своїми іменами. В нас теж були відео, які, там, наприклад, пісня «Ганули», вона під такі формати робилася. Ми в Росії, в Санкт-Петербурзі робили це. Зараз якісь і інші ідеї в голові. Тому бажано, щоб було багато різного контенту, тим більше, що з появою інтернету і простіше все це до цільової аудиторії доносити, а от розширювати цільову аудиторію простіше за допомогою телебачення. Тут нічого не поробиш. Говорила з вами про роботу, цікаво, як відпочиваєте, як проводите свій вільний час? Та як, ми цього тижня гуляли день народження гурту, гуляли в Черкаській області, між іншим. Є місце, в яке ми їздимо вже дуже багато років, більше 20 відпочивати. І ми приїхали з родинами, хто зміг, там, з дітьми. От вівторка цього гуляли. Фагот, якщо я правильно розумію, збирається після сьогоднішнього концерту знову туди їхати.
Як часто ви можете у своєму графіку виділити час для того, аби просто прожити день, скажімо, як звичайна людина, не як відома особистість? Та це дурниці, коли вам кажуть про якісь графіки публічних людей. Це поза і бажання виглядати кращим, ніж ви є. За допомогою голови можна досягати будь-чого. І у графіку можна встигати багато речей. Я зараз там після спортивної травми мушу там 5 годин на день займатися терапією. Якби мені сказали про це рік тому, я б, мабуть, з глузду з'їхав. Не грати у футбол, а качати ноги, наприклад, це ж не цікаво. Але я вирішив для себе, що я там пишу всілякі колонки про серіали. Я лежу, качаю ноги, дивлюся серіали і поєдную корисне з приємним. Чи є у вас така фішка, як самовдосконалення? Чи хочеться вам самовдосконалюватися якось? Ну, теоретично так. І мову бажано краще знати, і іноземні мови. Але виходить так, що до чогось душа лежить, а щось ти осягаєш, але без любові. Але якщо ти не любиш справу, ти можеш її займатися, але ти не витримаєш довго, ти зірвешся. Тому краще знайти щось таке, що буде подобатися і самому. Для мене це футбол. Тобто саме у ньому ви і відпочиваєте це. А традиційним запитанням нашої програми є така своєрідна асоціативна гра. І от вам потрібно, фагота немає, тому ви зараз будете імпровізувати. Дивіться, варто уявити, що існує коктейль під назвою «Танок на Майдані Корку». Коктейль. Коктейль. Так, і які інгредієнти мають війти до цього коктейлю? Горілка, чорний перець, лід. Та, мабуть, все. Такий калоритний український коктейль, так? Так, так. У нас був директор, який нас навчав, як робити цей коктейль, і ми цього ніколи не зможемо забути. Добре, а якщо поміркувати над рисами характеру, ваші? Ми ж не можемо об'єктивно дивитися на себе чи на колег в гурті. Тому що ми бачимо одне, а з боку, якщо люди захочуть, вони складуть об'єктивну оцінку. А які риси характеру притаманні? Мабуть, не найкраще вміння працювати за планом. Тобто ми можемо там уявити, що щось будемо робити, але потім з'являються якісь побічні проекти, дії, плани, або щось не встигаємо, і завжди в нас з дедлайнами важко. Для просування в шоу-бізнесі це дуже важливо, але ми так і не навчилися. Можливо, в наступні 20 років у нас цим буде краще. Дякую вам за спілкування. Дякую. Спасибі. Я також хочу подякувати вам, любі глядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами, і ми зустрінемось рівно за тиждень. Бувайте!